Наші вітання в ефірі програма «Тема дня». У студії працює Олександр Іващенко. На Черкащині розпочали активно ремонтувати дороги місцевого значення. Так, від учора соцмережі переповнені фотографіями зі Сміли, де нарешті стартували ремонтні роботи. Які дороги місцевого значення загалом буде відремонтовано цього року в області? За яким принципом їх обирали? Скільки це коштуватиме? І яка доля доріг, що не потрапили до цьогорічного плану? Про це сьогодні і поговоримо, але спершу увага на екран. Це виїзд із Черкас у Смілу в напрямку Умані. Щодня цим шляхом рухаються сотні автівок. Об'їхати ніяк. Автодорога державного значення. Стараюсь сюди не їздити, тому що тут печально все з їздою. По таких дорогах їздити неможливо. А це Назар Аджашвілі. Водій турує цей шлях вперше. О, ужасно. О, жахливо. Це неможливо. Вбив машину. Я перший раз тут їду. Та такої траси ніде не бачу. 4 дні тому у Смілі розпочали ремонт доріг. 4 дні ми фрезерували, а це другий день вкладаємо асфальтобетон. Наразі тривають роботи по вулиці Уманській. На цій ділянці працює 28 осіб. Стільки ж задіяно техніки. Щодня якість робіт підрядник Роберт Григорян перевіряє особисто. Все перед нами такі обов'язки. Перед нами велика відповідальність. Роботу виконуємо добросовісно і якісно. Я особисто все перевіряю, нікому не довіряю. За 2 тижні нове асфальтне покриття з'явиться ще на 2 вулицях – Соборній та Трипільській. Ремонт усіх 3 ділянок дороги здійснюється за співфінансуванням. Державного значення проходять через Смілу 2 дороги, і вони не ремонтувалися. І Сміла своїм бюджетом не могла витягнути. Тому це плече, яке підставляє зараз держава і дає можливості зробити ці дороги для Сміли, це дійсно великий спасательний круг, фактично можна сказати. Бюджет розвитку міста Черкас 447 мільйонів, а, наприклад, бюджет розвитку міста Сміла 28 мільйонів. 28 мільйонів, де має проблеми з опаленням, з водою, тому і наша перевага саме туди, там, де це є необхідність, в першу чергу. Ініціатива з боку Сміли, і ви знаєте, що цю дорогу вже знають і за межами України. Тому, безумовно, ми розуміємо, там, де найгірші ділянки, ми маємо там максимально допомогти. Отже, гість нашої студії Сергій Чубань, директор департаменту інфраструктури, розвитку та утримання мережі автодоріг загального користування місцевого значення Черкаської обласної державної адміністрації. Наші вітання, пане Сергію. Отже, ремонтні роботи в Смілі розпочалися, новим асфальтом покриють ділянки 3 вулиць – Трипільської, Соборної та Уманської. Чому тільки 3 вулиці і скільки це буде коштувати? Ще раз доброго дня. Хотілося б зауважити про те, що дороги розділені на декілька позицій. А саме це дороги міжнародні, дороги регіональні, дороги національні і дороги територіальні, які не є в підпорядкуванні обласної державної адміністрації. Ще є дороги комунальні, про яку ви тільки що сказали. Ці дороги теж є власністю нашого місцевого самоврядування. Така дорога є в місті, такі 3 вулиці є в місті Сміль. Постанова 1085, хотів би зауважити, не зобов'язує, а дозволяє витрачати до 20% дорожнього фонду на дороги комунальної власності. У нас в Черкаській області дійсно розподілена сума в 76 мільйонів на дороги комунальної власності. Туди попало місто Сміла, а саме 24 мільйона. Туди попало місто Золотоноша, це 11 мільйонів, і ряд других міст. От якщо говорити про Смілу, туди спрямували 33 мільйони гривень, 9 з місцевого бюджету, решта гроші з дорожнього фонду. Можна говорити, це багато чи мало? На що це вистачить? Якщо сказати, що щоб відремонтувати такої ширини, довжини дорогу, це дійсно невеликі кошти. Але якщо врахувати, що за останні роки, десятиліття, не було виділено жодної копійки, то я скажу, що це велика сума і це вже є прорив нашої держави. Це пізнається в порівнянні, так би мовити. Тому що на дану хвилину стоїть задача зробити місто Сміла проїзною. Це значить, що згідно кошторисної документації порядка 13 тисяч квадратних метрів доріг буде зроблено вирівнюючим шаром і дорога, ці 3 вулиці стануть проїзними. Я надію, що місто
Сміла за цей рік збере якусь частину коштів. Я надію, що держава виділить з дорожнього фонду ще кошти, які будуть більші, ніж сума, яка виділена в цьому році. І будуть виділені кошти для того, щоб повністю закінчити ремонт цих трьох вулиць і зробити Смілу уже добре проїзною. Тобто ви на цей процес вплинути якби не можете? Виникає питання, а що залежить тоді від вашої структури? Чи ви не виступаєте ви тоді заручником ситуації в такій випадку? Ну, в цій ситуації, я думаю, що ми якраз є каталізатором, тому що, як я вже зауважив, власником цієї дороги є місто Сміла, її місцеве самоврядування, а ми на дану хвилину робимо все, щоб жителям як міста Сміли, так і жителям всієї Черкаської області та України було більш-менш комфортно проїжджати через місто Сміла. Пане Сергію, які фактори зумовили такий стан доріг у Смілі? Чому таке сталося там? Я не можу відповісти за власника доріг, але я знаю одне, що маючи такий стан, маючи скільки нарікань наших жителів, губернатор прийняв рішення, саме Юрій Олегович прийняв рішення про виділення коштів з дорожнього фонду на дороги комунальної власності міста Сміла. Мова йде про ці 24 мільйони. Тобто, виходить, це просто, можна сказати, вольове рішення, можна так говорити? Це вольове рішення, яке в подальшому зробить проїзним дорогу для всіх жителів Черкаської області. Питання транспортного навантаження на дорожнє полотно. Йдеться про великогабаритні автівки. Чи можна назвати заходи контролю за їх пересуванням ефективними зараз? На жаль, ні. Але теж є по цьому питанню є багато хорошого. Чому? Перше, два вагових комплекси нових отримала Черкаська область, які вже працюють у нас в області. В цьому році збудований майданчик, ваговий майданчик біля Смілянського КП, як ви бачили, як проїжджали. Там працювали вже ці комплекси. На жаль, таких майданчиків мало. Таких майданчиків для того, щоб перекрити Черкаську область, повинно бути не менше 17. По програмі ремонту доріг визначена кількість цих площадок, де вони мають бути. На жаль, кожен майданчик коштує грошей. Якщо райони, об'єднані громади, села більш критично глянуть на цю проблему і буде фінансування, я думаю, що багато таких майданчиків можна буде построїти, де використовувати ці пересувні комплекси в різних місцях. Тому що, на жаль, коли працювати починає комплекс в одному місці, ваговики затаюються, перечікують, коли відпрацює екіпаж, і потім їдуть і руйнують, на жаль, наші дороги. Тут я звертаюся до громадськості. Якщо бачите з місця таких скупчень, які відстаюються, звертайтесь, дзвоніть в поліцію, дзвоніть в Укртрансбезпеку для того, щоб вони виїхали і відреагували. Тобто, можна сказати, що ефективність цих заходів, судячи з ваших слів, вона впирається в кількість цих комплексів? В кількість і в кількість працівників Укртрансбезпеки. Дивіться, для того, щоб обслужити одну зміну, це потрібно 3 чоловіка. Якщо навіть поставити 3 комплекси, це треба 9 чоловік. Якщо запустити їх цілодобово, ця кількість автоматично збільшується. Обласна державна адміністрація звернулася листом до Кабміну про збільшення штатної чисельності нашої Укртрансбезпеки. Зараз чекаємо, обіцяють, що збільшать фінансування, збільшить кількість людей. Тобто в цьому питанні є проблема кількість, є питання кадрів. Є питання кадрів, є питання фінансові і є питання самих майданчиків. Тому що будь-де неможливо поставити цей комплекс. У нас на дану хвилину в Черкаській області всього 3 таких майданчики. Один в Умані, один тут і один зі сторони в'їзду Києва. І, напевно, все-таки тут ще і, скажімо так, увага самих мешканців цих територій, які повинні, як ви кажете, дивіться, слідкуйте, інформуйте. Хочете їздити по хорошим дорогам, контролюйте таким. Допомагайте. Допомагайте. Не контролюйте, допомагайте. Тому що, дійсно, на дану хвилину і поліція обмежена в своїй кількості, і Укртрансбезпека теж обмежена в своїй кількості. Пане Сергію, які дороги місцевого значення плануються відремонтувати у нинішньому році?
Ну, ще хочу наголосити те, що нам з 1 числа передано як повноваження по цим дорогам, так і самі дороги. Мова йде про 4372 кілометри доріг. На дану хвилину ми плануємо по тому переліку, який затвердив нам «Укравтодор», відремонтувати 433 кілометри по середньому поточному ремонту і 1300 кілометрів по дрібному. Як ви визначаєте, який ремонт потрібен, які дороги, ямковий, капітальний, за яким принципом, за яким методом? Для цього виїжджають спеціалісти, є акт, дефектний акт, формується дефектний акт, і на підставі цього дефектного акта потім технічна рада приймає рішення, яким ремонтом і що потрібно робити на цій дорозі. Після того виготовляється проєктна документація, де виїжджають спеціалісти і вже більш уточнено заміряють, фотографують і виясняють це питання. Коли має стартувати процедура підготовки до участі у тендерах, аби от роботи виконувалися вчасно і якісно? Це продовження попереднього питання, знову ж таки, терміни. Ну, почнемо з того, що терміни різні. Якщо це європейський, це порядка 50 днів, якщо простий, це 30 днів. На даному етапі цим займається державне підприємство, кому делеговані функції замовника. Зараз воно вже активно почало працювати. На дану хвилину вже оголошено більше 120 об'єктів на тендер сумою в 372 мільйона гривень. Взагалі ці всі процедури, вони є проблемою для вас? У нас є ProZorro. І ми зараз користуємося системою ProZorro. Все через ProZorro. Але це час. Це час. Питання йде освоєння коштів. Розумієте, там, де використовуються державні кошти, не може бути якоїсь чиєїсь доцільності. Там повинен бути тільки закон. Хто має брати участь у фінансуванні ремонту доріг? Чи практикується таке як співфінансування? Абсолютно всі можуть мати таке право. Всі органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти на свої ж дороги. Ми будемо надавати їм дозвола. І такі місцеві громади є. Особливо активно цим зараз займаються об'єднані громади, які переймаються цим питанням, спілкуються зі мною, дзвонять, приїжджають, пишуть. Ми надаємо їм такі дозвола, допомагаємо їм технічно, супроводом. І ці питання вирішуються. Да, на дану хвилину стоїть питання про співфінансування. Я думаю, що це дуже буде великий додаток до тих коштів, які виділила держава. А який відсоток от ви особисто бачите з співфінансування? Ми зараз працюємо з питанням до 30%, і багато хто на це погоджується. Ми плануємо зібрати додатково ще порядка 100 мільйонів коштів. Це той мінімум, який можна витиснути з цієї ситуації? Чи це було б ідеально? Ну, зрозумійте, кожна територіальна громада хоче зараз жити краще. І у них є і другі важливі проблеми, як медицина, школа, освіта. Але багато голів бачать першочергово все-таки дороги. І вони розуміють, що якщо будуть гарні дороги, то легше буде добратись до ФАПа, до школи, до всього остального. Я вдячний багатьом головам громад, особливо таким як Білозір'я, Степан Кихацький, це дійсно два голови, і інших багато, Ірклієв. Це голови, які дійсно переймаються своїми жителями, і вони хочуть зробити свої дороги в своїх об'єднаних громадах кращими. І ми маємо співпрацю з ними. Пане Сергію, хто контролює якість виконання робіт? Замовник. На дану хвилину це є державне підприємство, але ми з себе теж не такої відповідальності не знімаємо, так як ми є власниками, ми теж будемо це контролювати. Громадськість, будь ласка, допомагайте. Бачите, в дощ, в ями, в калюжі кидають асфальт, дзвоніть, будемо висилати інспектора і не будемо просто проплачувати. Куди телефонувати? Та я можу хоч свій мобільний дати. Давайте не питання. Оголошуйте. Ну, ви потім його... Добре, до нас можна потім буде звернутися. Які гарантійні терміни на проведення ремонтних робіт на дорогах? Терміни всі, які прописані в умовах тендеру. Тобто терміни, які прописані. На дану хвилину це 5-10 років, 3 роки, один на дрібний ремонт. А куди можна буде використовувати ті технології, щоб там гарантійні терміни були 10-15 років? Що для цього потрібно? Ми ставимо це в умову
тендера, щоб використовували асфальт покращеної якості, щоб використовували бітуми і використовували інші матеріали гарної якості. Все це можна відкрити на Прозоро і подивитись повністю, там все прописано. А хіба в тендері не обумовлюється, якщо там виділяються кошти, то якої якості повинен використовувати там асфальт? Я ж кажу, все це прописано в умовах тендера. Це можна відкрити на Прозоро і подивитися там повністю. Всі оці 121 об'єкт, люба людина може зайти на Прозоро і подивитися там. Ну, от ви вже торкнулися об'єднаних територіальних громад, а от хотілося б от загалом цю проблему от озвучити. От як процес децентралізації впливає на ремонт доріг? Тому що є люди, які не задоволені саме от децентралізаційними процесами от в плані того ж ремонту доріг. А ми про це будемо говорити вже восени. Коли пройде вже оцей етап ставлення, і ми побачимо, що ми зможемо зробити за наше літо, яке вже залишилось не так багато, ми побачимо, скільки ми можемо зробити роботи, як це якісно, і потім будемо вже говорити більше відверто. Зараз роботи почались. У мене немає сумніву про те, що ми їх виконаємо якось не так. На дану хвилину, да, вже липень місяць, але більше 30 об'єктів вже зараз почали робити ремонти, що не було 10 літ до цього. А все ж таки, от хотілося б почути, от яким чином, от ви торкалися цього, от яким чином громада практично може впливати на якість тих доріг, взагалі на їх проведення того ремонту, які важелі мають у громади, які механізми? Ну, по-перше, що ті громади, які по співфінансуванню виділили свої кошти, вони вправі контролювати використання своїх коштів. Вони є головними розпорядниками, фактично. Вони надали ці кошти, вони надали цю субвенцію, цільове використання, і вони повинні питати як з нас, так і з замовника. По-друге, вони є на місцях, там, де будуть проводитися роботи. Якщо ми знаходимося в Черкасах і, можливо, чогось не побачили, то місцевий голова сільської ради або об'єднаної територіальної громади та просто громадяни можуть бачити всі неподобства, які, можливо, можуть бути. І після того потрібно вам сповіщати. Я ж сказав, вийде інспектор, якщо будуть підтверджені ці факти, ми просто не будемо платити. А терміни, в які це робиться, впливають на сам факт якості і взагалі сам факт ремонту доріг? В момент підписання договору, в договорі чітко прописані всі терміни, за які потрібно виконати роботи. І там вже прописані штрафні санкції, які будуть прийняті після того, якщо виконавець не виконає умови договору. Ну, ти таке поняття, як от початок бюджетного року. Це варто враховувати? Варто. Чим раніше починати роботи по ремонту, тим краще, тим якісніше. Тому що не потрібно заводити ремонт уже на осінь, коли будуть дощі, мінусові температури. Це ж ви розумієте, якості не буде. На жаль, да, в цьому році ми затягнули це питання. Не до кінця, але для цього як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Перекладати на когось відповідальність ми теж не будемо, але є на це умови. Ну, ми все це зробили, виконали. Зараз ми створили підприємство, ми виконали всі пункти постанови, яка прописала нам використання коштів дорожнього фонду, а саме 1085. Ми не пішли тими шляхами, які пішли другі області, ми не делегували повноваження Служби автомобільних доріг, ми створили своє підприємство, яке зараз займається цими питаннями. Де є ще подібні підприємства? Ще такі підприємства є, крім нас, в двох областях. Тобто, виходить, Черкащина, скажімо так, є таким експериментальним пілотним майданчиком для того, щоб випробувати цю систему, як вона працює? Так, да, на цьому тижні ми отримали лист від «Укравтодора», в якому повідомлено, що служби автомобільних доріг на 2019 рік вже не будуть виконувати такі функції. А це значить, що всім областям України прийдеться створювати такі підприємства, яке створили ми зараз. Звузиться оцей перелік того, хто від кого, з кого питати, хто повинен робити це. Абсолютно. Буде чітко ясно. Є власник, є служба, яка виконує функції замовника. Все. Більш крайніх нікого немає. А як оцінюється ваша робота на даний момент? А це оцінять уже люди восени. Я не можу оцінювати свою роботу. Її оцінять люди. На дану хвилину я вважаю, що дійсно ми пішли правильним шляхом,
створивши це підприємство, ми не порушили жодних питань по постанові, не порушили ні бюджетний кодекс, нічого. Ми використовуємо кошти правильно. Я думаю, що до нас не буде питань по цьому у різних правоохоронних органах. По тим же дорогам по Смілі, можна і тоді ширше поговорити, не лише по Смілі, будуть дороги, як судячи з ваших слів, які будуть підготовлені до капітального ремонту в наступному році. Що це таке? Як це зрозуміти? Ну, якщо взяти ту ж саму дорогу по Смілі, про яку ми говоримо, на даний момент не хватить коштів, щоб зробити два шара і закінчити повністю ці роботи. В цьому році буде покладений вирівнюючий слой, який дасть можливість зробити комфортний проїзд транспорту, який йде через місто Сіло. На другий рік будемо покривати другим слоєм. Тобто ви законсервуєте той момент, який існує, тобто створите можливості і наступного року, це вже буде капітальний ремонт, правильно? Це буде середній поточний, який вже повністю завершить апогей цієї дороги. От усього на 2018 рік на ремонт комунальних доріг та автодоріг місцевого значення у дорожньому фонді передбачено 391 мільйон, 110 з них направлять на утримання і ямковий ремонт. На середньопоточний ремонт витратять решту. Прокоментуйте, будь ласка, ці цифри. Ну, дивіться, в 110 мільйонів це війде дійсно ямковий ремонт. Мова йде про 1330 кілометрів, які будуть, опять же, забезпечені проїздом більш-менш комфортним. Так само кошти будуть використані на безпеку руху і на зимове утримання. На зимове утримання безпеку руху це буде порядка 20-25 мільйонів по області, це невелика сума. Все остальне піде на ремонт. Середній поточний ремонт, я вже вам говорив, це буде 430 кілометрів доріг, які будуть відремонтовані картами. Це дороги, на яких самі гірші відрізки будуть зроблені повністю по середньому капітальному ремонту, де дасть можливість вже їздити нормально. Ці суми, які виділяються, це 100% ремонт? Є таке поняття, як виготовлення проєктної документації, там і різні ще моменти. Куди ці гроші будуть йти? На дану хвилину було прийнято рішення залучити кошти місцевих громад. І всі, кому виділені кошти з дорожнього фонду, мають за свої кошти зробити документацію, що фактично зараз і зроблено. Фактично вже всі райони виготовили документацію, і там, де вона вже повно відповідає всім законодавчій базі, вже проведені тендера або виставлені на тендер. Там, де ще є якісь питання до документації, от ці ще райони поки що не виставлені на тендер. Тобто кошти, якими оперуєте ви, це 100% ремонт? Ніякої документації там? Ні. Ми відійшли від цього. Було прийнято рішення, що максимальні кошти, які виділила держава, положити на дорогу, а не десь використати для… Хоча документація – це теж дуже потрібно. І на підставі неї робляться. Знову ж таки, це теж терміни виготовлення документації. Це терміни, кошти. Да. Цим займаються райдержадміністрації, об'єднані громади. І поки що вони роблять це непогано. Для вас, як для керівника управління, що є більшою проблемою? Суми, які виділяються, чи можливість їх освоїти? Можливості освоєння коштів зараз немає. Ми не пішли шляхом такої, як це сказати… Всі договори, весь пакет тендерів прописаний так, що може участвувати в тендері дуже багато організацій. І після того, як ми відкриваємо уже ці пропозиції, видно, що участвувало дуже багато різних організацій і виграло дуже різні. Немає монополізації в цьому питанні. Тому що ми вже навчені з мостом, на якому ми жили там, бо одна велика організація виграла. А так, як зараз багато претендентів, вони всі розподілені по території Черкаської області. Через то і оці 30 об'єктів, які почали ремонтуватися, вони ремонтуються сьогодні, а не чекається, поки ця фірма відремонтує один об'єкт і перейде до другого. Зараз 30 об'єктів сьогодні вже ремонтуються. Знаєте, процес оцінювати важко, от лише оцінювати вже кінцевий результат. Коли мешканці нашої області зможуть поставити вам приблизну оцінку вашої діяльності? Назвіть цей місяць, рік? Сама кричуща дорога, про яку ми постійно з вами говоримо, це Сміла. От хоча б на прикладі Сміли, так? От Сміла. Поставлена задача,
підрядникам закінчити цю роботу до кінця липня. До кінця липня. Тут вже недовго лишилося чекати. От ми і побачимо, як наші виконавці справляться з цією роботою. І ми для себе зрозуміємо, чи встигнемо ми зробити решту доріг. 18-й рік можна от назвати проривом у цьому питанні, чи все ж таки варто чекати 19-го року? Можна назвати тільки тим, що роботи робляться. Так як попередні роки взагалі ці роботи ніде не виконувались, і хто б що не говорив, є прорахунки, але кращого набагато більше, тому що роботи робляться. Це вже факт. Дякуємо, що прийшли до нас і відповіли на наші запитання. Шановні телеглядачі, спираючись на слова Сергія Чубаня, нам залишилося недовго чекати, щоб дати оцінку роботі цього управління. Ви дивились «Тему дня». Щасти вам і пильнуйте себе.